Вечір пам'яті поета Володимира Вихруща у Тернополі зазвичай проводять на початку першого місяця весни, адже день народження поета Володимира Вихруща припадає саме на 4 березня. Коли ми з Володимиром Павловичем розпочали ці концерти, ми не думали, що це буде така традиція. Ми просто хотіли людям дати хоч трошки якоїсь радості. І він тоді сказав: знаєш, це такі роки, що зарплат не платять, а може хтось не має тої копійки, а хоче послухати нормальну пісню. Давай будемо робити це безкоштовно. Ми від того не розбагатіємо і не збідніємо. І я дав собі слово, що це буде так до тих пір, поки я зможу це робити. І ось тому 14-й рік, на жаль, без нього на сцені. Тому що завжди в наших творчих вечорах наприкінці концерту виходив ось цей чоловік, ця глиба. Юрій Кицила недаремно саме так називає Володимира Вихруща. Відомий та безперечно талановитий поет, публіцист, економіст, громадський діяч, автор багатьох популярних пісень, лауреат всеукраїнських літературних премій імені братів Богдана і Левка Лепких та імені Івана Блашкевич. Зустріч з Володимиром Вихрущем вважає знаковою для усього свого життя і Володимир Барна. Мій батько дружив із Володимиром Павловичем і ще десь, сидячи в кутку, вперше почув в дитинстві, а сьогодні, як сказав батько, Володя Вихрущ нам читав вірші. Врізується в пам'ять, а потім, коли ти цю людину бачиш зі сцени Товстенського будинку культури, разом із композитором Володимиром Временичем, я не знав тоді, що це був знак і для мене. Властиво, оце творче співдружжя мене і Володимира Павловича, чи Володимира Павловича в мене, це вже неважливо, як фіксувати, але воно вело мене упродовж багатьох літ, гріло, підтримувало, давало точку пертя. На творчому вечорі у Тернопільській філармонії під акомпанемент рояля автора музики Юрія Кицила, а також скрипки та віолончелі з вуст відомих співців класики пролунало чимало поетичних творів Володимира Вихруща. Син Володимира Павловича Анатолій Вихрущ пишається тим, що щороку талановиті люди не лише з Тернополя, але й з інших міст України збираються, аби вшанувати пам'ять його батька. Головна емоція, яка сьогодні переважає, це радість. Радість, що 14 років, як на жаль, батька немає, а люди приходять на його концерти. Радість від того, що з ним вміє дружити Юрій Вітольдович Кицила, який кожного року навесні дарує тернополянам маленьке свято, безкоштовно, від серця. Ви подивіться, що сьогодні навіть Бог подивився на афішу, і всі завершились завірюхи, завершились тайфуни. І сьогодні тернополян, окрім концерту, гріє справді весняне сонце. Так що радість, сьогодні наповнює радість. І тихий жаль, що батька немає на цьому концерті. Підтвердженням того, що творчий вечір Юрія Кицили, присвячений пам'яті Володимира Вихруща, і справді подобається тернополянам, став вщент заповнений зал обласної філармонії.